Всім вітання! З вами Олександр Щевич. Світить сонце, очі жмуряться. Сьогодні знову буду хвалитися вам технікою, а іменно краном. Трошки її обновив до повної досконалості. Все-таки я його ще не довів. Не знаю, коли це буде. Не вистачає зовсім маленько. Але ж ніяк я не доберусь до цього великого діла. Ну, в принципі, то не суттєво. Давайте я вам покажу, я в якому стані і що ця машинка може сьогодні. Значить, саме головне, якось у раніше анонсованих відео я говорив, що я обладнав дану машину пультом дистанційного керування, а потім бац, в якомусь відео я пульт зняв, продав, поставив людям на каток, і кран залишився без даного пульта. Реально, я вам скажу, без пульта на провідному. В мене є провідний пульт, який зараз як запасний працює. Це жесть. Якось робив я одну маніпуляцію, доставав з машини екскаваторну установку. Та це, звісно, жесть. Провод коротший, ніж може достати стріла. Ну і відповідно є з цим проблеми. А зараз що? А ось. В общем, замовив я собі вже серйозний такий. Не та піпетка, що була, ледь на долоню поміщалася. Це вже серйозна система по управлінню. Де є кнопочки виключити, включити. А тут магнітик, який замикає безпосередньо, ну, щоб постійно не було воно, так сказати, заживлено. То цей магнітик біленький виймається і воно розмикається. Ланцюг живлення. Значить, ця приймач так само реалізований через роз'єднання від автомобільного прицепу. От така 13-пінова вилка, тут розетка, без проблем. Коли щось не так, так само на провідному пульті є точно така ж вилка. Якщо щось стається з дистанційним пультом, без проблем вставляється провідний і все працює. Без ніяких нюансів. Ну і тим самим ніякі там маніпулювання по втручанню в електропровідку даного крана не проводились. Просто навісна штука. Ну і так само в останньому відео, коли ми знайомились з даним девайсом, у нас не було генератора потужного для зарядки акумуляторної батареї. На даному двигуні у нас є генератор, але він дуже слабенький і, в принципі, зовсім не тягне зарядку, коли, скажімо так, треба робити якусь роботу. А також я поставив більший діаметром шківок на гідронасос, який приводить в дію повертання передніх коліс всього-навсього. Ну, тим самим гідравліка стала працювати м'якше. Значить, нагадаю, дану машину я побудував власноруч. І зараз є якраз приклад на базі, на рамі ось такої машини. Ось це американський траншеєкопач. От на рамі колись я купив таку машину подібну на аукціоні, яка була втоплена повністю, не підлягала відновленню. Трошки продав по запчастинах, що, ну, а деякі залишились. В частності оця рама, з якої і був реалізований даний девайс. Значить, кранову установку я привозив під замовлення одним крановим класним пацанам, на яких, як і більшість, якщо ти не візьмеш передплату, включають мороз. Ну і вона вже в мене так завалялась, а потім я відповідно реалізував даний девайс. Це готова кранова установка з американської машини технічного обслуговування. Значить, по параметрах от воно все, що тут написано. В даний момент, відповідно по цим всім показникам, кран відпрацьовує. Ось його табличка. Кому цікаво, можете вивчити питання, що це таке. Значить, по ходовій частині у нас є задній міст. Це від автомобіля ВАЗ, він обрізаний, щоб габарит був менше 1,20 м. Ну, відповідно, далі в нас передня система повертання реалізована на от системі від відвалу. Давайте я вам покажу, вже у нас є з чим порівняти. Ось на даній машині передній відвал, він поворотний. Ось отак от висить. А ця частина вправо, праворуч, ліворуч повертається, щоб для більш зручного засипання траншей.
Таким чином та машина вона їде вздовж траншеї, просто нахиливши на сторону відвал, їде прямо і засипає в сторону всю викопану землю. Ну і ото на цьому вузлі я реалізував от іменно поворотну передню вісь. Далі в нас є гідравлічний мотор, як ми бачимо, і через карданну передачу приводить в рух машину за допомогою аксіально-поршневого насосу. Ось він. І вправляється ось по цьому важелю, ось тим, от, тим важелем через цю тягу. Відповідно, машина їде вперед і їде назад. Повертання коліс відбувається в управлінні ось за допомогою цього гідророзподільника. Значить, у нас ще дві секції є вільні, можна ще щось тут підключити на ці дві секції. Якісь там можна лапи гідравлічні поставити. Лапи виконані механічні. За такі от, я купив колись на сайті Chipmaker, отакі от здоровенні болти, це колись були струбцини в якійсь деревообробній промисловості, які там стискали здоровенні колоди, ну я їх використав як опори. В принципі, непогано працює, єдине, що якщо дуже часто треба переїжджати, то трошки накрутитися треба їх. Але ж, в принципі, без проблем все це діло працює. Значить, двигун американський Onan. Відповідно, він у нас керує генератором, який заряджає батарею акумуляторну. Далі в нас аксіально-поршневий насос, який відповідає за переміщення машини. І шестеренчастий насос, який просто повертання передніх коліс. Значить, відповідно, є фільтр очистки масла для аксіально-поршневого і ще один фільтр для шестеренчастого окремо. Значить, ручничок також є у нас. Додаткові грузи. Там грузи. Раніше ще отут вони висіли ззаді противаги, але ж вони, як ми бачимо, дуже виступають за краю цієї опорної осі. Я вирішив їх демонтувати, зараз ми перевіримо, як він буде працювати без них. І я планую от сюди знайти такі залізяки і треба отут догрузити повністю. Таким чином він більш-менш буде по вазі розподілений. Можна також десь сюди напередок щось довантажити. Значить, кран у нас працює від акумуляторної батареї абсолютно. У нас три от таких от привода, своя гідростанція є. Ця стріла трьохсекційна. Ось, зараз я опущу трохи. Єдине, що пультик, щоб нормально працював, то треба, щоб працював двигун, тому що при натисканні кнопки просідає електроенергія в мережі і автоматично оця зелена кнопка, зараз вам покажу, оця зелена кнопка, вона вимикається і відрубає повністю всю систему. Зараз ми увімкнемо двигун. Трошки дамо обертів. І як ми бачимо, наш кран пішов працювати. Давайте висунемо третю секцію стріли. Треба опустити трошки трос. Значить, дистанційний пульт – це дуже круто, я вам скажу. Реально. Я відійшов на відстані, як ми бачимо. Зараз відбувається операція по висуванню стріли. Значить, в цьому положенні максимально, от в мене гараж 2,4,30, от рівну балку я туди оцим краном поставлю. Так, зараз ми повернемо стрілу так, щоб
була можливість зачепити нашого траншеєкопача. Це працює з крану. Так. Пультик на місці. Так, єдине, що він крутиться з більшою швидкістю. Трошки не вистачає ваги в самому крючку. Би більш крюк трохи потужніший сюди, важчий поставити. Так. Зараз я зачепив. Так, ну що, вантаж я закріпив. Давайте будемо пробувати його піднімати. Значить, легенько я. Значить, піднімаємо 550 кілограм зараз. Як ми бачимо, трошки шатається кран. Ну, треба йому повернути його вагу. Я зняв противаги, але треба, як я вже показував, зробити по-іншому. Але ж, як ми бачимо, також оцих 550 кілограм на максимальній стрілі він бере. Трошки поміняємо кут. Отак. І можемо покрутити це діло не в ту сторону. Навколо своєї осі. На 360 воно не крутиться, бо там і є обмеження по проводу. Ну а ось так на приблизно менше, ніж 180 градусів, так як дана стріла, вона розміщена, ну трошки розбалансування є по вазі, так як ззаді менше, спереді більше. Тому не рекомендую я більше, ніж ну отак приблизно не на 90 градусів, а градусів на 60 хоча б можна повертати. І все, без проблем. Можна ще підняти вище. От зараз ми з вами побачимо, на яку висоту реально можна підняти дану машину. От як ми бачимо, на сусідський гараж, який висотою близько, напевно, 2,5 метрів або й 3, я його без проблем зможу поставити. Давайте на цій висоті тоді ми покрутимо його назад. Давайте ще назад, і на цій стороні я його, в принципі, розвантажу. В гараж я його завозити на цьому возику не буду. Значить, працюю я десь метрів 20 відійшов від нього. Як ми бачимо, із додатково встановленим генератором машина працює бездоганно. Зараз трошки ми подвинемо його далі. О! Красота! Відчіпляємо. Я його тут розвантажив, зараз я його хочу ще окремо пофотографувати, бо в мене продають цю машину і немає нормальних фотографій на продаж. Ну що?
Вкладаємо кран назад. Значить, затягую стрілу в другу секцію гідравлічну. А перша секція відповідно механічна. Пульті, кнопочка. І все працює дуже гарно. Розпінувати і рукою штовхнути стрілу туди. Далі знову вставляємо цей пін і вже садимо стрілу на місце. Розкочив. Давайте вимкнемо двигун і край резюмируємо наш процес. В общем, отакий от саморобний маленький кран. Зробив його для того, щоб коли раніше я привозив техніку із США, було зручно ремонтувати техніку десь в якихось польових умовах. Ну, і коли я орендував велике приміщення, відповідно, це ж була оренда, я планував придбати собі ділянку, звичайно. Ну, і на цій ділянці, як правило, обслуговувати різноманітну техніку потрібно чимось піднімати. От, наприклад, коли ремонтувати оцей, наприклад, траншеєкопач, потрібно демонтувати саму оцю копальну установку, яка переміщується, вона важить достатньо таки немало. Тому для таких от рішень я і придумав оцей кран, який я зробив, в принципі, з тих речей, які в мене були на хазяйстві. Нічого тут дуже мало я що докупив. І получився отакий от девайс. Кого цікавить такий девайсик, звертайтесь, бо я, в принципі, зараз вже не планую розвивати далі цю тему. Мені ця машинка, в принципі, не треба. Може комусь знадобиться, я з великим задоволенням вам її продам. Чим якось так. Значить, відповідно, залишилось нам скрутити оці опорні лапи. Зараз я, знімаючи одною рукою, тримаючи, цього не зроблю. Тому вже коли закінчу відео зйомку, то я вже потім складу його і зажену в гараж на стояночку. Значить, тут все зроблено, залишилось тільки під'єднати даний генератор і поміняти плюсову клему. Вона тут скручена із трьох. Я хочу десь упіймати достатньо, щоб товстий був кабель і зробити такий повністю одно, ну, щоб він був не однотонний кабель, щоб він без з'єднань був. І відповідно потрібно під'єднати генератор, бо воно тут на соплях окремо. Це не гарно так робити, ну, в принципі. Поки що я це терплю. Ну, якщо вам ви захочете цю машину придбати, то я буквально на протязі дня це все приведу в порядок. Якось так. Так, і я вам не показав, як переміщується ця машина. Значить, запускаємо двигун, вмикаємо гідравлічну систему. Гідравлічна система із двох насосів, вона в нас з приводом через електромагнітну муфту. Тобто, коли просто ми працюємо
з краном спрацюємо, чим двигуном. Привід гідравліки відсутній. Заводимо. Потрібно вимкнути масу. Вмикаємо гідросистему. І машина, значить, на оцих обертах, оце її швидкість переміщення. Далі за допомогою оцього важеля така його швидкість переміщення. Небагато. Ну, прицепи тягати десь по господарству ця машина не передбачена. А для того, щоб перемістити її на невеличких відстанях, то зовсім такий, в принципі, без проблем. І ще ж машина керується в супроводі людини, тому тут більше швидкості зовсім не треба. Так, команду даєте йому, поїхав і працює, і він поїхав і працює. Жильок трошки треба подвинути вперед, о, і швидкість буде більша. Трошки там треба підтягнути болтик, щоб воно більш так важче було, бо відходить. Ну, але коли тут людина взагалі має тримати цей важель в руках, то в принципі швидкість більш ніж достатня. Зупиняємо машину, вимикаємо гідростанцію, скидаємо оберти. Двигун, як бачимо, працює як часи. Все very good. І нагадаю, що такого другого в світі більше не існує. Це машина в єдиному екземплярі, зроблена мною власноруч. Сюди я потратив дуже багато свого натхнення і часу. Якось так. На цьому це відео буду закінчувати. Якщо цікавлять залізяки, звертайтесь. Залізяки в мене породисті. Всі вміють гарно заробляти грошенята. А ви спитаєте мене, чи ж ти не заробляєш грошенята? Я грошенята заробляю, просто трошки в інших краях. Простіше, скажімо так, і іншими методами. Якось так. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було цікаво для вас, віддяжте мені вподобайку. Бачите, яка в мене дівчуть шапка нова. Це мені подарив сам ділер. І будьте здорові, живіть багато.